Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Ви дивитеся проект «Експертна рада». Президент України Віктор Янукович у проголошених ним соціальних ініціативах зауважив, що кожен громадянин має бути забезпечений гідною роботою і відповідною оплатою праці. А роботодавців, які надають робочі місця для молоді, повинні були створені спеціальні стимули, які би дійсно стимулювали співпрацю роботодавців та найманих робітників. Отже, сьогодні у програмі ми й будемо говорити про те, як в цьому напрямку працює Державна служба зайнятості України, і, звичайно, про новий закон, який набув чинності вже практично 9 місяців, працює і поліпшує ситуацію із працевлаштуванням в Україні. Отже, гість нашої студії – Марина Лазебна, голова Державної служби зайнятості України. Вітаю вас, Марина Володимирівна. І, звичайно, сьогодні в нашу розмову разом із нами будуть також обговорювати цю ситуацію представники і експерти із різних куточків України. Але саме сьогодні, завдяки інформаційній агенції Region News, ми маємо змогу спілкуватися із представником у Дніпропетровську та у Києві. Зокрема, в Дніпропетровську з нами на зв'язку Олександр Лясковський, член Дніпропетровського обласного громадсько-патріотичного об'єднання «Примножимо славу Придніпров'я». А в Києві до нас також приєднується Майя Шурко, начальник відділу організації надання послуг роботодавцям Київського міського центру зайнятості. Отже, я думаю, що варто починати. І, звичайно, перше запитання, яка ситуація, зокрема, цього року на ринку праці? Чи покращилась, чи поліпшилась, чи погіршилась навпаки? От які тенденції? Ну, перш за все, мені приємно відзначити, що сьогодні в усіх регіонах України відбувається збільшення зайнятості населення, рівня зайнятості населення і скорочення безробіття, скорочення чисельності безробітних. Якщо в цілому сказати про ринок праці, то він динамічно розвивається і демонструє цікаві тенденції. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо останні дані Державної служби статистики, то ми побачимо, що безробітних осіб в Україні, людей стало на 90 тисяч менше. Але, наприклад, чоловіків безробітних, їх стало менше на 133 тисячі, але жінок стало більше на 44 тисячі. Тобто є така негативна тенденція, що жінкам складніше влаштуватися на роботу, і тому сьогодні ми напрацьовуємо нові ініціативи стосовно полегшення працевлаштування жінок на ринку праці. Марина Володимирівна, а як Ви вважаєте, які все-таки напрямки і механізми допомогли чоловікам покращити цю ситуацію, швидше влаштуватися? Ну, взагалі, треба говорити про комплексні механізми, тому що закон про зайнятість України, він набрав чинності 1 січня 2013 року. Всі механізми наповно запрацювали десь з травня. І ми сьогодні можемо сказати, що більшість з них, ну, є тенденція, яка говорить про те, що, ось, наприклад, отримали ваучери сьогодні 10 тисяч, вже більше, ніж 10 тисяч громадян. На навчання. На навчання, да, для підвищення своєї конкурентоспроможності. У нас дуже суттєво збільшилося відсоток працевлаштування осіб після профнавчання. Це вже майже 80%. Тобто людина навчається і одразу має своє робоче місце. У нас суттєво покращилась ситуація з працевлаштуванням осіб малоконкурентних на ринку праці. Ми майже в два рази збільшили категорію осіб, які знайшли свою роботу. Це і молодь, це й одинокі батьки, це й батьки, які виховують дітей-інвалідів, це й люди старшого віку. У нас взагалі ситуація з працевлаштуванням, ми сьогодні маємо тільки за 8 місяців на 30% покращені показники з минулим періодом. І я думаю, що це в комплексі всі ці моменти, всі ці новації, нові напрями роботи служби зайнятості, вони були спрямовані на це, і ми маємо такі результати. От якраз завдяки тому, що ми можемо зв'язатися з представником у Київському міському. Цікаво, давайте все-таки послухати, яка ситуація, зокрема, в Києві, в столиці, тому що сюди всі прагнуть, сюди всі їдуть. Майя Йосипівна, яка ситуація, які дані стосовно працевлаштування, поділіться, власне, які тенденції на ринку праці в Києві? Доброго дня, дякую за запитання, залюбки на нього відповім. Ситуація на ринку праці в місті Києві характеризується наступними показниками. Протягом 8 місяців поточного року у місті Києві в районних центрах зайнятості столичної служби зайнятості було зареєстровано близько 25 тисяч осіб.
Хочу зазначити, що 10% із них – це іногородні громадяни, так як нормативна база не заперечує кожній особі реєструватися там, де їй зручніше. Тобто незалежно ні від місця проживання, ні від місця мешкання. Протягом 8 місяців від столичних роботодавців нами було отримано близько 35 тисяч вакансій. Тобто це свідчить про те, що дійсно в місті Києві робота є. Але якщо ми розглянемо, наприклад, професійно-кваліфікаційний склад безробітних, які перебувають на обліку, і порівняємо ті вакансії, які заявляють столичні роботодавці, то, звичайно, ми побачимо дисбаланс. Тому що роботодавці відчувають постійну сталу потребу в робітничих кадрах. І це тенденція вже багатьох останніх років. Безробітні, які перебувають на обліку, ті особи, які дійсно за допомогою служби зайнятості шукають для себе роботу, це 85% особи з вищою освітою, інколи з двома вищими освітами. Стосовно розміру заробітної плати, також вакансії, які надаються столичними роботодавцями, вони не завжди задовільняють потребам наших шукачів, тому що якщо порівняти дві такі цифри, як середній розмір допомоги по безробіттю, які фактично отримують особи, які перебувають в стані зареєстрованого безробіття, то рівень виплати, він вищий, ніж середній рівень заробітної плати на заявлених вакансіях. Якщо конкретно, то це за вакансіями середній розмір зарплатні за останні 8 місяців складає менше 3 тисяч гривень, тобто 2600-2900. А розмір допомоги по безробіттю – це більше 3 тисяч від 3200 до 3500. Звичайно, кожна особа для себе очікує ту роботу, яка дійсно надасть змогу їй не лише прожити, да, але ще протримати свою сім'ю. І тому столична служба зайнятості спрямовує всі свої зусилля на активну співпрацю з роботодавцями, щоб отримувати від них дійсно ті вакансії, які, на які можна було працевлаштувати наших осіб. Тому що основна задача служби зайнятості, яку ми перед собою ставимо, звичайно, це повернення осіб, які перебувають в стані тимчасового безробіття, до зайнятості, щоб вони не отримували допомогу, а отримали зарплатню і наповнювали, звичайно, державний бюджет. Маю, Йосипівно, дякую вам. Ми ще повернемося, продовжимо розмову. Марина Володимирівна, от, власне, тут відразу два запитання стосовно професії. Робітничі – це, мабуть, тенденція в усій Україні, так, а так, що дійсно не вистачає робітничих. Абсолютно професій. Правильно сказала колега стосовно того, що сьогодні дійсно роботодавці потребують працівників в більшій мірі робітничих професій. Але це питання настільки комплексне, що тут треба дійсно розробити таку певну відповідну державну програму підвищення престижності праці в саме робітничих кадрах, тому що ми цим займаємося. Ми сьогодні проводимо заходи профорієнтації в школах, починаючи з 9 класу. Служба зайнятості приходить до учнів і розповідає їм про те, що сьогодні ринок праці ось розвивається ось так. Сьогодні потрібні фізики, математики, сьогодні потрібні технології, сьогодні треба модернізувати економіку і треба на це налаштовувати нашу так молодь. Так само і сантехніки, зварювальники, абсолютно правильно, фрезерувальники. Так. Ну і ще я хочу сказати, що насправді активізація роботи з роботодавцями – це наш певний і самий головний пріоритет. Тому що не буде вакансій, нас не буде змоги працевлаштувати людину. Є в нас проблеми з тим, що в нас трошечки зменшується кількість вакансій, які подають роботодавців. Але тільки за оцей період, за 8 місяців, самих роботодавців, які почали подавати вакансії, на 10 тисяч стало більше. Сама кількість зменшується, а роботодавці показують. А да, чому так? Ну, я думаю, що сьогодні є стимули, розумієте? Сьогодні ми говоримо роботодавцю, ми хочемо надати інструменти. Ти, будь ласка, створи робоче місце, працевлаштуй безробітну особу, а ми тобі за таку безробітну особу компенсуємо єдиний соціальний внесок. Ми готові перенавчити таку особу. Скажи, якої кваліфікації тобі потрібно? Ми перенавчимо її і будемо вже в тебе буде готовий працівник. Тобто ми маємо певний такий спектр інструментів всіх для того, щоб з ними працювати. Ну, звичайно, це довіра до нас.
А стосовно зарплатні і тих виплат, коли людина стоїть на біржі праці, наприклад. Ну це дійсно ситуація дещо дисонансна, да, для самої людини. Дивіться, якщо б людина, яка стояла на обліку в центрі зайнятості, отримувала не свої страхові зароблені кошти, вона була б, мабуть, трошечки якась незрозуміла. А насправді сьогодні це страхова виплата. І людина, коли втрачає заробітну свою роботу, вона має відповідний заробіток, з якої були сплачені внески, і ми їй нараховуємо таку виплату. У нас є і мінімальний розмір, це 544 гривни, який ми сплачуємо людині, якщо, наприклад, за власним бажанням вона звільнилася з останнього місця роботи. Ми їй платимо 544 гривни. Але якщо людина втратила роботу не своєї вини, а, наприклад, реорганізація, ліквідація підприємства, то тоді їй нараховується по формулі, там враховується її стаж, її заробітна плата, і вона тоді має відповідний розмір такий, який відповідає. Ну, і не завжди така тенденція, що більше платять, якщо не працюєш, ніж коли працюєш. Ні, відповідно до стажу і до професії. Це абсолютно є формула, страхова формула, і вона працює. Ну, я би хотіла ще звернутися до представника в Дніпропетровську. Це мій колега, журналіст з дуже великим досвідом роботи, крім того, і член громадсько-патріотичного об'єднання «Принужимо славу Придніпров'я», яке сказала Олександр Лясковський. Олександре Станіславовичу, у вас, певно, будуть запитання стосовно Дніпропетровщини і взагалі стосовно безробіття, працевлаштування. От які думки, які проблеми турбують дніпропетровчан? Добрый день. Днепропетровск вас приветствует. Областное общественно-патриотическое объединение «Приумножим славу Приднепровья», где я являюсь руководителем одного из комитетов. Мы понимаем, что патриотическое воспитание – это насущная сегодня проблема. Но как заниматься патриотическим воспитанием, когда проблемы занятости, проблемы безработицы выходят на, можем сказать, почти на первый план. И тут есть несколько моментов, на которые хотелось бы как бы обратить внимание всех. Но прежде всего, как говорят, Днепропетровск не первый город, но и не второй в Украине. Тем не менее, большой отток кадров есть именно в Киев. Именно Киев переманивает специалистов, и они уходят. Это мы как бы отслеживаем, и тоже мы это чувствуем. Это первый момент. Второй момент – это проблемы занятости и как заниматься патриотическим воспитанием, когда молодежи трудно устроиться на работу, когда проблемы после окончания учебного заведения, не скажу, что многие, но какая-то определенная часть зависает, грубо говоря, в воздухе. И еще одна проблема. Вы знаете, это касается именно рабочих специальностей. Я в этом это увидел, убедился. Ну, было начало учебного года, 1 сентября, и по разнарядке, так сказать, если можно так назвать, я был в лицее пищевых технологий. И этот лицей, какой пищевых технологий, это было довольно-таки серьезное такое подразделение, которое готовило поваров, пекарей и так далее. Они сейчас почему-то начали, их заведение стало меньше. Они укрупняются, входят в какой-то другой там холдинг или компанию. То есть мы как бы сами себе, реализуя программу подготовки кадров, может быть, я точно ее не воспринимаю, может быть, правильно, да, но я почувствовал, что кадров будет меньше, рабочих кадров. И это, я думаю, станет проблемой именно для страны. Вопрос такой, как эти проблемы решаются в масштабе Украины, и ваше видение, как говорится, сверху на те позиции, которые мы имеем в нашем регионе? Дякую вам, Олександре Станіславовичу. Марина Володимирівна, будь ласка.
Дуже цікаве питання, і саме головне, що воно дійсно актуальне не тільки для Дніпропетровська, а й для всієї України. І що стосується молодіжного безробіття, я хочу сказати, що насправді ця проблема не тільки для України є проблемою, вона є у всьому світі. І ми знаємо, який сьогодні рівень безробіття серед молоді і в Іспанії, і в Греції. І, звичайно, і там, я думаю, що уряди працюють, і уряд України також вживає заходів для того, щоб зменшити рівень безробіття серед молоді. І я хочу сказати, які сьогодні є інструменти для цього. Перш за все, закон про зайнятість дозволяє студентам, ще коли вони вчаться, вже проходити стажування у роботодавців. Ви знаєте, коли ми подивилися соціологію, то ми були самі вражені, ще було в минулому році, були таке соціологічне опитування, коли ми побачили, що 40% випускників працюють не за спеціальністю. Люди, молодь, а у нас дуже така, ну, найвищий відсоток отримання вищої освіти, отримуючи освіту, але працює не за спеціальністю. І ми намагаємося тут посилити таку роботу з роботодавцями і залучати їх до освітнього процесу. Це найважливіше, що сьогодні маємо ми зробити. І були відповідні зміни внесені в закон про об'єднання роботодавців, і їм надано таке право погоджувати освітні стандарти. Освітні стандарти, тому що саме вони мають сказати, кого і чому треба навчати. Це перше. Що стосовно інших позицій. Сьогодні роботодавець, який працевлаштовує молоду людину, яка протягом 6 місяців не знайшла роботу після закінчення учбового закладу, за направленням служби зайнятості, вона отримує компенсацію єдиного соціального внеску. Про стажування я вже сказала. Крім того, була дуже велика програма, вона запроваджена законом про зайнятість стосовно молоді, яка їде в село працювати. Тобто випускники, які поїдуть в село, вони отримують 10 мінімальних заробітних плат як одноразову допомогу, і житло їм буде надаватися в сільській місцевості. Ця програма буде працювати з 2014 року. Ну і також я хочу сказати, що ми працюємо над новими ініціативами. Ми сьогодні для молоді, ми розуміємо, як молоді важко влаштуватися на роботу. Тому ми будемо пропонувати в наступному році ті роботодавці, які працевлаштують молоду людину, їм бонус в розмірі 12 прожиткових мінімум за місяць. 12 прожиткових мінімум за рік. Да, вони будуть отримувати таку субсидію за працевлаштування молоді. Так, коли можна буде бачити результати перші цих ініціатив? Я думаю, що в наступному році ми будемо вже розпочинати над реалізацією таких ініціатив в молодіжній зайнятості. Ну, якщо говорити взагалі про новації, про той закон, який почав діяти, вже фактично 8-9 місяців він наповно працює, так, закон про зайнятість населення. Які основні зміни, що нового? Тому що експерти зазначають, що він більш став гнучкішим. От, як би ви могли проаналізувати? Ну, я хочу сказати, що закон про зайнятість за такий короткий строк, в принципі, довів свою ефективність за певними програмами. Ось, наприклад, тільки в червні запрацювала наповну програма стимулювання роботодавців з компенсацією єдиного соціального внеску. В червні було 148 працевлаштовано осіб, 148 до роботодавців на нові робочі місця. Вже в серпні 3100. Тобто за 3 місяці ми маємо тенденцію. Якщо будемо і далі працювати добре, якщо служба зайнятості буде співпрацювати з роботодавцями, ну і, звичайно, будуть певні економічні умови, то я думаю, що буде і надалі продовжуватися така позитивна динаміка. По-друге, що б я хотіла сказати, звичайно, програма працевлаштування малоконкурентних. Сьогодні ми активно працюємо з роботодавцями стосовно того, щоб вони брали на роботу і одиноких батьків, і молодь, і людей старшого віку. Їм найважче сьогодні працевлаштуватися на роботу. І тому сьогодні програма ваучерів, видачі ваучерів, сьогодні це для нас, людям старше 45 років, це для нас програма номер один. Для роботодавця головне сьогодні підготувати кадри, щоб робочі кадри, які в них є, щоб вони були, відповідали вимогам роботодавців і вимогам тим, які сьогодні ставить економіка. Ну, от, взагалі, які зараз професії найбільш затребувані? Що хочуть роботодавці і чого найбільше потребують? Ну, от по вакансіям вони хочуть більше робітничі професії. Якщо говорити про ваучери, там 35 є професій, то також 4 робітничих професії користуються надзвичайним попитом, і перша з них – це електрогазозварювальник. От, будь ласка, там у нас
майже 60%, якщо брати по питомій вазі, це якраз користується саме ця професія великим попитом. А от якщо навіть говорити про Дніпропетровськ, от ми не назвали, можливо, комусь цікаво, там ситуація покращилась чи ні? Ситуація покращилася в усіх регіонах. Я на початку сказала, і в Дніпропетровській області вона також покращується. Але Дніпропетровська область – це така, ну, така промислова, це така, ну, область… Робітнича, да. Да, і тому, звичайно, там були певні такі у нас побоювання стосовно масових попереджень про масові звільнення, але оскільки були створені відповідні місцевою владою спеціальні комісії для попередження і мінімізації наслідків зростання безробіття, тому там ситуація така, ну, контрольована, але я думаю, що вона не небезпечна. Ну, от, і знову ж таки, я би хотіла звернутися до Майі Йосипівни, яка зараз в Києві, стосовно і законодавства, і нового закону, які результати дали законодавчі зміни, і, можливо, яких нових, додаткових змін ще потребують наші закони. Майя Йосипівна, ваші думки з цього приводу? Дякую за запитання. Хочу сказати, що Марина Володимирівна дуже багато і змістовно вже проговорила про ті нові стимули, які передбачає законодавство про зайнятість. І дійсно, нове законодавство вже протягом 8 місяців поточного року вже проявило свої перші результати. І перше – це скорочення рівня безробіття як по Києву, так і по Україні в цілому. За методологією МОП на 0,4%. Скорочення тривалості безробіття порівняно з відповідним періодом минулого року відбулося в місті Києві на 12 календарних днів. Якщо говорити про те, що в Києві за цей період відбулося збільшення кількості зареєстрованих безробітних, то це також результат новації. Відповідно до нового закону, статус безробітного отримують особи в перший день, в день звернення, у разі, якщо для них відсутня підходяща робота на ринку праці. І тому ця людина вже працевлаштовується в статусі безробітного, в той час, як у минулому році, десь 40% працевлаштування відбувалося саме в пошуковий період, в семидневний період. В минулому році статус безробітного особи отримували на 8-й день. І ті стимули, які запровадило нове законодавство про зайнятість для роботодавців, дійсно вони цікаві. І хочу зосередити увагу, що кожен роботодавець може для себе відібрати саму ту форму, яка для нього більш прийнятна. Тому що законодавство пропонує, перше, відшкодування 50% компенсації єдиного внеску за осіб, яких працевлаштовує роботодавець самостійно, без участі центру зайнятості на нові робочі місця, протягом 12 календарних місяців забезпечує виплату зарплатні в розмірі не менше 3 мінімальних, і через 12 місяців цей роботодавець має право отримувати компенсацію 50% на зарплатню таких працівників, працевлаштованих на нові робочі місця. І навіть якщо до нас поступають запитання з приводу того, якщо людина самостійно звільниться, наприклад, через 11 місяців, я втрачаю це право? Ні. Законодавець і тут передбачив можливість, що якщо роботодавець на це вільне робоче місце прийме іншу особу і буде продовжувати виконувати всі відповідні норми стосовно виплати зарплатні, не зменшення її розміру, то через 12 місяців він все-таки може очікувати на компенсацію. Роботодавець має право отримувати компенсацію, коли працевлаштовує за направленням центру зайнятості не лише безробітних соціально вразливих категорій, тому що дійсно роботодавець для себе відбирає саме тих осіб, які будуть працювати, не будуть йти, наприклад, на лікарняний з дітками, тому вони називаються ці категорії соціально вразливими. А суб'єкти підприємницької діяльності, тобто роботодавці, які здійснюють свою діяльність в пріоритетних видах, у разі працевлаштування за направленням центру зайнятості будь-якої категорії безробітних, мають
право на повернення суми єдиного внеску на зарплатню цих працевлаштованих безробітних. Ті ж самі ваучери, про котрі говорила Марина Володимирівна, в Києві вони також користуються високим попитом. І за цей період, поки діє постанова, уже майже 600 осіб в місті Києві отримали ваучери, і таким чином вони підвищують свою конкурентну спроможність на ринку праці. Крім того, хочу зазначити, що законодавство про зайнятість, воно більш чітко виписало критерії підходящої роботи для безробітних, і це дає можливість дійсно працевлаштовувати наших безробітних в рамках чинного законодавства за критеріями, якими відповідно до цього законодавства ця робота вважається для безробітних підходящою роботою. Маю Йосипівно, дякую вам. Взагалі, звичайно, дуже багато можна говорити про законодавство, і воно дійсно дає вже свої результати, і напевно вже не перші, тому що ми в рамках цього закону працюємо вже 9-й місяць. Чи потребує ще закон якихось змін, новацій? От ви як голова Державної служби зайнятості, скажіть. Знаєте, якщо б я сказала, що все влаштовує, і ми маємо задовільнятися тим, що є, бо я була б і нещира, і нам треба ще сьогодні реагувати на всі виклики, які ставляться перед нами. І головне, на що ми сьогодні ставимо акцент? Перше, це на прискорення працевлаштування малоконкурентних людей. У нас є ініціативи стосовно, як я вже сказала, про молодь, і в нас є ініціативи для полегшення повернення на ринок праці молодих мам. Да? Це люди, які сьогодні, мами, які народили дитину, знаходяться у відпустці, але знають, що їх роботодавці ну, не зовсім будуть охоче брати на роботу, тому що і лікарняни можуть бути, і таке інше. Тому для них ми будемо пропонувати і ваучер на навчання ще в період декретної відпустки, і також дотоване працевлаштування. І другий наш головний напрям – це стимулювання створення нових робочих місць у малому і середньому бізнесі. Малий і середній бізнес – це той бізнес, в якому ну, легше створити робочі місця, ніж у великому бізнесі. Він не потребує таких великих капітальних вкладень. І, звичайно, він, який мобільно реагує на виклики економіки. Тому сьогодні ми хочемо запропонувати програму компенсації відшкодування відсотків за кредитами для тих безробітних, які започаткують власну справу і візьмуть такий кредит у державному банку, вони будуть матимуть таку можливість, що ми будемо їм компенсувати відсотки за такими кредитами. А також це буде стосуватися і малого і середнього бізнесу, який буде працевлаштовувати безробітних, вони також будуть можливість мати брати участь у таких програмах. Можливо, є якісь ідеї стосовно вдосконалення ринку праці в Олександра Станіславовича? Які є думки з цього приводу? Або якщо є запитання? Так, звісно, безусловно. Ми займалися не так давно, ми займалися проблемою дитячих садиків. И вот выкристаллизовалась такая серьезная проблема, очереди большие, во-первых, в детские садики. Почему? Потому что и учебных заведений, у этих, да, дошкольных учебных заведений очень мало, они в свое время были по глупости уничтожены, переданы и так далее. Ну ладно, не об этом сейчас скажем. Скажем о том, что те воспитатели, педагоги, которые туда там должны работать, они не очень хотят туда идти, потому что уровень заработной платы там весьма низкий, а работа очень и очень сложная. Есть ли какие-то виды, может быть, на то, что как-то стимулировать эту проблему для того, чтобы она не стала в государстве очень большой, она уже становится. Вы понимаете, мы это чувствуем. И попутно еще, как вы относитесь к тому, что пенсионный возраст увеличен, старые, уже взрослые люди остаются на рабочих местах, которые молодежь не может туда попасть, потому что они заняты просто-напросто. Вот эти моменты, как вы считаете, нужно решать? Цікаве питання, воно вивчалося ще в 2011 році. Дійсно, як от бути з тим, що підвищуючи пенсійний вік, і чи не буде конфлікту поколінь, коли люди, які мають великий досвід і можуть ще, і хочуть працювати, а молоді ніби немає робочих місць. Насправді, я думаю, що не буде ніякого конфлікту поколінь. І сьогодні, я знаю, мені здається, що
де близько 3 мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсію, але вони сьогодні працюють, активні достатньо, і це наші працівники, вони сьогодні отримують заробітну плату, і причому отримують пенсію, це ж законом не заборонено. Але стосовно молоді, я думаю, що тут просто треба такі економічні умови створювати, і така повинна бути такі зростання економіки, щоб хватило робочих місць для всіх. І щоб не було такого, що комусь треба йти з роботи для того, щоб звільнити своє робоче місце. Я думаю, що ми всі повинні над цим працювати. Чи буде, на ваш погляд, яким чином поліпшуватися ситуація з тим, щоб випускників швидше приймали на роботу? Я думаю, що сьогодні новий закон, відповідно до якого саме держзамовлення буде формуватися на принципах середньострокового прогнозу в ринку праці, і сьогодні там дуже чітко виписано, як потрібно формувати держзамовлення, як потрібно чути роботодавців і як роботодавці беруть участь у ньому. І я думаю, що буде зовсім інший формат державного замовлення, буде інший формат працевлаштування випускників. І я впевнена, що всі заходи, які сьогодні вживаються і урядом, і Міністерство освіти, ми сьогодні напрацьовуємо спільні програми, у нас є пілотні проекти, ми тісно співпрацюємо з роботодавцями, все це в комплексі дасть ефект. Я думаю, що тут навіть питання не в тому, що робить держава, а в тому, як навіть батьки самих випускників спрямовують, чи як самі випускники обирають собі професію. Тому що тут теж нюанси. Треба дивитися і дізнаватися, де, хто потрібен, яких професій. Правильно чи ні? Абсолютно правильно. Але ж сьогодні ми знаємо, що сьогодні наші випускники, вони більше орієнтовані на популярні професії. Да? Вони хочуть бути економістами, юристами. Це така, знаєте, така престижна, тепла в офісі робота. Але ж сьогодні, коли економіка запрацює нормально, коли відбудеться модернізація економіки, коли буде поставлено виробництво на перший план, я думаю, що буде і престижність робітничих професій піднята. І питання тут, звичайно, ще й в заробітній платі, тому що це питання таке ж, бачите, воно комплексне, що робітник, він повинен отримувати гарну заробітну платню, і тоді це буде відповідна і філософія у дітей правильна. Ну, я думаю, що, власне, і в державну службу зайнятості можна звертатися звичайним громадянам, так? Або в центри зайнятості. От куди ви порадите йти, якщо є якісь питання стосовно роботи, працевлаштування, безробіття? Я пропоную, якщо у людини є проблема з працевлаштуванням, але це не говорить про те, що вона... Це повинна бути безробітна людина. Оце саме головне. Ми сьогодні відкриті для усіх громадян. І також і для працюючих. Якщо людина працює, але хоче, наприклад, змінити фах, і має, наприклад, 45 років, вона може прийти і взяти ваучер на навчання. Для цього не треба бути безробітним. Або людина хоче побачити, а які ще є вакансії, які є, що потребує роботодавець. Вона може прийти в центр зайнятості будь-який, правильно сказала моя колега, не за місцем своєї реєстрації, а будь-який, який для неї найближчий, є найзручнішим, і отримати таку інформацію. Сьогодні людина, яка хоче відкрити власну справу і не буде при цьому безробітна, вона може прийти і отримати такі консультації. Тобто треба не боятися зайти і подивитися, які сьогодні є послуги і чим ми можемо їй допомогти. Сьогодні двері служби зайнятості відкриті для всіх. Можливо, дійсно, життя зміниться і буде набагато легшим, ніж здавалося після випуску з вузу, де дуже так хотілося і подобалось навчатися, правда? Я вам дякую за те, дякую що вам. Підтримали, за те, що роз'яснили новації нового закону. Звичайно, дякую всім, хто дивився нас, і нашим експертам, які були і в Києві, і в Дніпропетровську, завдяки нашим партнерам інформаційній агенції Region News. Марина Володимирівна, Марина Лазебна, голова Державної служби зайнятості України, була разом із нами. Залишайтеся на парламентському, дивіться експертну раду в наступну п'ятницю. Будьте з нами.